Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ви дивитеся нас і маєте нагоду отримувати лише оперативну, актуальну і перевірену інформацію. І насправді, як працюють у часи війни різні сфери, ми вам обов'язково розповімо і розповідаємо. Ну і сьогодні зачіпимо ще одну сферу – це сфера видавництва. Насправді, чи підуть наші діти до школи, ми маємо на це дуже велику надію, але чи зможуть вони гортати паперові підручники? Чи зможуть вони отримати нові якісні підручники, які будуть друкувати в період війни? Про це не тільки маємо нагоду розпитати людини, яка знає про це значно більше. В нашій студії Артур Ложніков, він заступник директора видавництва «Ранок» із Харкова. Мої вітання вам, пане Артур. Дякую. Теж ви знаєте, вітання. Я от одразу запитаю, як ви опинилися на Волині, тому що видавництво «Ранок», всі його знають, воно на Харківщині, користується ним чимало українських шкіл і дітей, які сідають за парти від першого класу, знають, що таке нова українська школа, яка безпосередньо якраз і випускається на підручниках цього видавництва. Яка ваша історія була від початку війни? Ну, я приїхав на Волинь 23 лютого у відрядження, тому що в видавництві я працюю, як вже сказали, заступником директора, і питання, яке я курую, якраз відноситься до підручників. Я їжджу по всій Україні, співпрацюємо ми з усіма обласними управліннями освіти, з департаментами освіти і обов'язково з інститутами післядипломної освіти вчителів. Я їжджу, виясняю, які потреби в підручниках конкретно в цій області. Ну, 23 лютого я приїхав на Волинь. Перед тим була Рівненщина, перед тим була Рівненщина, там був два дні. От, і приїхав сюди. Ну, а 24 лютого ми вже все знаємо. Почалося. І моє відрядження переросло в волонтерство. Зараз працюю волонтером на Луцькому центральному пункту допомоги Луцької міської громади і міської ради. От, і поки що своєю любимою справою не займаюся, чесно кажучи, тому що, ну, рахую так, що це ще не на часі. Але розумію, що війна колись скінчиться, сподіваємося, що якнайшвидше, і ми знову будемо потрібні. Але видавництво працює і вже працює. Ви знаєте, от я повернуся до цієї історії з приводу того, що об'їжджали території України і, зокрема, ось нашої такої західної частини, це Рівненщина і Волинь, запити на україномовну літературу, наскільки вони були до війни великими, і от навіть що вдалося з'ясувати до 23-го числа, адже я розумію, що ви їздили якраз по підручниках середньої ланки освіти. Ну, якраз по підручниках 5-го класу і 9-го класу. 5-й клас – це вже перший клас НУШ, який вже на основну школу. До того було НУШ 1, 2, 3, 4, це початкова ланка, а зараз вже основна школа була потрібна. Вже конкурси пройшли підручників і 5-го, і 9-го класу. Вже майже всі вчителі обрали ті підручники, які вони бажають бачити, щоб їхні діти вчилися по них. І тут така, ну, прикра ситуація, тому що війна внесла свої корективи. Дуже прикра ситуація. І, ну, якщо стосовно Рівненщини та Волині, скажу так. Рівненщина – це перша область України, яка повністю відмовилась від російської мови. Це десь роки тому, 2-3, не буду казати точно. На Волині ще є російськомовні класи. Можливо, це не так погано, якщо діти знають 2-3 мови. Але сподіваюся, що після війни відсоток російськомовних підручників буде, ну, менше, ніж раніше. Тому що, а от як на сході України, одразу паралель проведімо, ну, як там було по замовленнях російськомовної літератури? Я точно не знаю, як на Харківщині, але так рахую, що десь чверть шкіл, 20% – це були російськомовні школи. Сподіваюся, що вже це буде не так. Набагатше російськомовних шкіл було – це Одеса, Харків, мабуть, і все. А, ну, Донецька, Луганська області, тобто, які були підконтрольні Україні. Тобто ще фактично до війни відсоток замовлень російською мовою підручників існував? Існував і, чесно кажучи, досить великий. Десь 50 тисяч підручників
можливо, чуть менше, видавалася ще російською мовою. Але підручники видаються не тільки українською, російською, а й румунською мовою, і чеською мовою, тобто мовою, польською мовою всіх нацменшин. Але із нацменшин такі... Да, російська була найбільша. Найбільший відсоток. Найбільший відсоток. Ви знаєте, я одразу ось про проблеми, які можуть виникнути. Я думаю, що вчителі нас чують. І ось саме в освітній сфері. Що ми будемо мати із замовленнями підручників, які ось мали би вже бути проплачені за державні кошти? І яких це підручників нової української школи буде стосуватися? Ну, наскільки я знаю, поки що кошти з підручників, видання підручників 5-9 класу поки що не забрали. Вони ще на щитах, на рахунках казначейства державного. Але, ну, з моєї точки зору, я так думаю, що не будуть друкувати. Сподіваюсь, що будуть, але не впевнений. Тому що через те, що кошти підуть на армію? Мабуть, так. І це, можливо, це вірно. Хоча, я так розумію, що навіть в роки війни потрібно думати, що буде далі. Зараз всі видавництва України, які мали відношення до друкування підручників, ну, за всіх не знаю, але видавництво «Ранок», всі свої підручники з 1 по 11 клас, вони є в електронному віді, в вільному доступі на сайті видавництва. Тобто кожна дитина, кожен вчитель, який вибрав видавництво «Ранок», має змогу зайти на сайт і безкоштовно отримати підручник любого класу. В тому числі і підручники НУШ 5 і 9 класу, які в цьому році повинні були змінюватися. А чому зміни були внесені? Тобто там десь плюс-мінус до 20% матеріалу в цих книгах було змінено? Так, були зміни. Да, да. Ну і потрібно було переформатувати навіть ту математику і ту ж фізику теж. Якісь зміни, якісь уточнення за 5 це років. Це українська мова, і історія. І українська мова, і історія, і фізика, і хімія. Всі, ну, там є певний перелік підручників 9 класу, які повинні були замінити. І також потрібно розраховувати те, що підручник, ну, взагалом має таку річ, як зношуватися в кінці кінців. І 5 років – це... Максимальний термін придатності. Ну, не максимальний. Якщо бережно відноситись, то можна, він і 10 років прослужить. Але є уточнення, зміни, навіть і наука ж не стоїть на місці. Розвивається і фізика, і хімія. Потрібно зміни вносити оперативно. І коли вже це набуває якоїсь ваги, змінюється. Ну, сподіваюся, що вже, ну, хоча б в наступному році вже будуть паперові підручники нові, вже 6-10 класу, а можливо додаться ще 5-9, тому що якщо 9 ще можна, старі, ну якось можна, паперові підручники, є електронні варіанти вже нових, це якось можна поєднувати, то 5 клас це вже НУШ, це вже нова українська школа, і там, ну, це нова програма, яка не стикується з попередньою, да, і попередні підручники, ну, не відповідають і самі програмі нової української тому школи. Тільки, да, тому тільки зараз або друк підручників НУШ 5, або використання електронних версій. Ви знаєте, от якраз до початку нашого ефіру ви казали, що школи України фактично ось обирають собі будь-яке видавництво. Ми всі знаємо, як ми купуємо зошити з друкованою основою, підручники для своїх діток отримуємо в школах. Третина шкіл України вчилася по ваших підручниках. Так. Третина вчилася проходили по підручниках. Проходили по конкурсу, які обирали саме ваше видавництво. Вони проходили спочатку експертизу Міністерства освіти, отримували гриф, що вони рекомендовані. Так всі підручники, не тільки наші, всіх видавництв. Потім вони виставлялися на розсуд вчителів, навіть не шкіл, а вчителів. Кожен вчитель мав змогу отримати підручник, який він вибрав. Це... І тієї редакційної колегії, і яка... тих викладачів, так, які так, його надрукували, так. Написали. От. Потім формувалося державне замовлення по накладах. Тобто, ну, там, я просто приклад приведу, допустимо, ну, по НУШ 5 не будемо, бо поки що там, а от по фізики. Фізика Божинової Кирюхіна, є такий підручник, там це багатоавторний колектив, там був нині покійний академік
Баряхтар, Довгий, Божинова, Кирюхіна, там потужний колектив, це і вчені, Баряхтар, академік Академії наук України, і там, я не знаю, він почесний і во Франції, і в Англії, це велика людина була. Ну, на жаль, вже помер. От. І школьні вчителі були, там же підручники. Загальний наклад цього підручника в окремі роки досягав 480 тисяч замовлень. Це майже 100%. У всіх школах України був? Так. Угу. Можливо, він не самий гарний, але з тих, що були, він, ну, найкращий. Це, як це, улюблений підручник, тому що я бачу, що всі його вибирають, всі. Угу. Безпосередньо замовлення йшли через вас, я так розумію, саме шкільної літератури. Я тільки вивчав, скільки потрібно, тому що, ну, ми ж комерційна організація, і ми повинні знати, тому що ми вкладаємо свої гроші. Ми не, от. І коли наш підручник замовляють стільки людей, значить він найкращий, я так розумію. Ви сказали про те, пане Артуре, про те, що можна буде його скачати на сторінках видавництв, так. Тобто усі, хто є навіть за кордоном, і знову ж таки будуть потребувати навчатися українською мовою по наших підручниках нової української школи. І що стосується п'ятикласників, там, де є єдиний поки що електронний варіант, його можна спокійно скачати. Так, можна. Навіть можна зараз. Скачувати. Навіть зараз можна вже скачати, щоб побачити. Ну, вчителі мали змогу долучитися до підручника, тому що вони їх вибирали. Але вже є, я так розумію, можливо, ще буде допрацьовуватися в вересні, тому що це досить кропітка і складна робота редакційна, щоб редактор, коректор все вичитав, щоб там не було прикрих помилок, вони є завжди, але все рівно їх вичитують, вбирають. От. Тому я думаю, що з вересня місяця, до вересня місяця все буде вже на сайтах. Не тільки наше, а й другі видавництва. Але і зараз є доступ до них. Тобто можна їх дивитися, по ним працювати вже можна. Ну, п'ятий клас поки що була така програма, як це, 136 шкіл по всій Україні. Вони якби пілотні були школи, які вже працювали по цих підручниках. Тобто вони вже і на Волині було 4 школи, які були пілотними. Я зараз не пам'ятаю. 4 на Волині. Так, на Волині було 4, на Рівненщині було 6 шкіл. От вони вже працювали і по наших, і по підручниках других видавництв. Тобто вони вже мають якесь своє бачення цього. Це пілотні школи. Їм досить тяжко було. Тому що... Випробовувати першими ці підручники. Це апробація, це завжди тяжко. Ви знаєте, насправді є величезна проблема не тільки в тому, що підручники буде важко друкувати в період війни. І ось навіть вже говорять про те, що Український інститут книги провів опитування, тільки 32% видавництв можуть повноцінно працювати. А отже, вести перекладацьку, редакційну діяльність, створення макетів, ну і взагалі все, що стосується видавничої справи. Папір – це ще одне питання і бік проблеми. Так, взагалі, величезна кількість паперу закуповувалася в Росії. Тобто ми розуміємо, що це вже повністю стоп. Російського паперу в Україні більше не буде. А як в нас працює видавництво ось тепер? Як ви бачите це зсередини? Ну, мабуть, хтось має якісь залишки паперу. Це по-перше, можливо. Це офсетного паперу і такого для друку книг? Є, там багато є. Офсетний, крейдований, газетний папір. Багато. Найменувань. На підручники йде тільки офсетний. Офсет номер один – це взагалі навіть не обсуждається, як то кажуть. Але зараз, я так розумію, що всі паперові фабрики, ну я знаю, що наша фабрика, яка входить до корпорації «Ранок», вона зараз стоїть. На жаль, стоїть. І якщо буде, можливо, у нас є запаси. Я до економічних відділ... Але є такі фабрики, які потрапили під обстріли, я так розумію. Є що... такі, я так розумію, да. Але ж папер це тільки одна, і редакційна складова це друга. Їх ще потрібно десь друкувати. Найпотужніші центри друку в Україні це Харків і, на щастя, ще Тернопіль. А Львів, от запитаю. Ні, найбільше іменно друкарень це Харків. Ну, я не знаю точно, не буду вихваляти Харків. Я так розумію, що десь 50% друкувалося в Харкові. В Києві є досить багато,
але другий центр – це Тернопіль. Тобто, якщо можна так сказати, Харків, Тернопіль, Київ, ну і потім, ні, кожен… Дрібніші різні центри, да, які кожен, там займалися, да, багато. Друком. І у Львові є, угу. Дніпропетровці є, в Одесі є, але оце три найпотужніші центри, і майже, ну, шкільної продукції друкувалась, якщо не 100%, то 80-70% в цих трьох центрах. Проблеми з друком можуть виникнути? Виникнуть. Вони вже, я так розумію, виникнуть. Це через людський потенціал, чи через якраз і забезпечення необхідними компонентами для друку книг? Там же потрібна і краска, ну там багато чого. Угу. Краска, лак, все, набор. І книг дуже багато друкувалося. І рахуйте, зараз всі харківські друкарні не працюють. Все. Вони просто не працюють. І це, я так розумію, що, ну, ще можу... Дай Бог, щоб це за пару-тройку місяців відновилося. Чи є можливість взагалі такі величезні виробництва перевозити на територію безпечних регіонів? Тому що йде так, ось така релокація бізнесу? Чи це нереально такі величезні виробництва перевозити? Я вам, як друкарні? Так, я вам так скажу. Друкарні не знаю. Запаси книг ми перевезли. Я знаю, що зараз в нас найбільша локація – це Львів і Луцьк. Тут є складські приміщення зняли. І... Книги збережені. Так, і книги збережені, перевозимо з Харкова, коли це, на це є можливість, бо не зовсім можна кожен день це робити. У Львів і у Луцьк якраз перевозимо все. Друкарня – це складніше. Там станки є такі, що, ну, великі досить. А паперові комбінати я навіть не знаю, можливо це чи ні. Якщо я... Ну, друкарню ще можу уявити, як це можна її там розібрати, там скласти, перевести все, то як книжково-паперові комбінати, навіть не знаю, чесно кажучи. Ви знаєте, от зараз іде така новація, вона буде йти по всіх бібліотеках України, ми про це говорили в нашому ефірі, 240 мільйонів є російськомовних книг у книгозбірнях України. 240 мільйонів. І ось є така ідея, що їх будуть згодом або ж вилучати, ці праці різних років. Ну і одна із таких, можливо, утопічних ідей – переробити цей папір і друкувати на ньому українську книгу. Я просто запитаю, а це реально? От просто... Я думаю, що це реально. Але, чесно кажучи, я за фахом філолог, ну, мені конче жаль навіть російськомовну книгу переробляти. Це книга. Це таке. Але це потрібно, я так думаю, зробити. Ну, так, час до цього дійшов, погодьтеся. Ну, давайте так, як Булгакова переробляти? Як Гоголя переробляти? Булгаков з Києва. Гоголь з Полтавщини. А вони писали російською мовою. І що, їх тест переробку? Ну, не знаю. Це політичне питання. Це момент, на який потрібно, як кажуть, поставити теж у міністерствах усі крапки, щоб знали бібліотекарі, що з цим робити. Так, так. Я можу запитати, як вам Волинь? Тому що з Волині в нас, ви знаєте, скільки теж славетних діячів, зокрема ті, які пишуть і писали українською мовою. Як прийняла Волинь харків'ян? І вас безпосередньо, ось знаю, що ви тут продовжуєте свою роботу, вже не пов'язано з друком підручників і з видавничою справою. Ну, давайте то ще продовжую. Ну, я... З гордістю можу показати, що я волонтер. З другого дня. Ви носите постійно цей бейджик? Це бейджик мій. От. Здавав кров на армію, на військо, два рази вже на Волині. Але Волинь, ну як сказати, я люблю Волинь. Тому що я два рази на рік до цього приїжджав сюди, тут багато друзів. Як у вас пісні? Волинь моя, любов моя, краса моя. Я люблю Волинь. І сподіваюся, що ті люди, а я так десь чув, що вже біля 60 тисяч приїхало переселенців, теж її полюблять. Це дуже гарна земля, це дуже гарні люди. І тримаємося. Все буде Україна. Все буде Україна. Ось такими словами закінчуємо наш ефір разом із харків'янином Артур Ложніков, заступник директора видавництва «Ранок». Ви знаєте, пане Артур, я бажаю, щоб книжка дійшла до рук усіх школярів уже 1 вересня. Теж є така надія. Є таке бажання, є надія, але, ну, будемо бачити. Це, на жаль, не від нас залежить. На жаль.
Дай Бог, щоб все було гаразд у нашій Україні. Ось так говорили про видавничу справу. Насправді не просто усім залишається в умовах війни виживати, друкувати книжку українську, зокрема, але намагалися і до всіх вчителів донести інформацію, що ж буде з новою українською школою в рамках війни, коли є затримки із друком саме тих підручників, яких потребуватимуть наші діти. Ну але бережімося. Найголовніше для нас перемога. Повчимося, як то кажуть, і по комп'ютеру, як це робимо зараз. Будьте з 12-м каналом, не перемикайте.